что бухать, как попадешь, чтобы не сгорел. Понял, да? Понял, конечно. Треба злучити буде. Там ми теж знайшли були. Та їх тут до хрена. Та до хрена, їх просто треба детонувати, він не відтягується. Так він глибоко там у землі. Так, глибоко. Я не знаю, як з передом. Та сяти розкинуть. Так, зірваний в землі, бачиш? Алкашню, можно сказать. Ну, знаю, ну вони вояки ніякі. Їм, о, понимаете? Ну, правда, кое-что вони ворували, не без того. Ну, а що ти вояки скажеш? Ну, ніхера ти мені не скажеш. Жо, а там ладно з того самого карма. Не було? Плюс. Не, я не буду. Як тільки будуть, а? Все нове, вже знайдено спочатку. 31-ша якась. Хто заблудився, в кого навігації нема. І попадають прямо до нас в руки. Їм діватися нема куди, в лісі холодно. Їсти хочуть. A lot of weapons, they stay here. A lot of weapons... They left behind. Yes, anti-tank weapon. Ні разу ж не убрано. Я тут не живу, бачите. Я в кухоньці отам. Тетяна говорила. Так, і згоріло все. От, бачите, як двохэтажний у криші. Отут там двоє діток і це. А тут коли вікро? Я була на 20 кілограм більше. У мене діабет. І тому це вам не передати, як переживав, і зараз боїмося. Племянника. Шим. Ось тапочок моєї сестри. Це не люди, які убили. Вона мухи в житті не обідала. За що їй така смерть?